мене є тут подушка безпеки. Просто, ну, просто якщо у вас тут нікого немає, може у вас буде по-іншому, можливо, де і хто здає квартири. Розумієте? Де і хто, ну, здає і через це гарна ціна. Я не знаю. Hi. Спасибо. I'm from Ukraine, but live in Italy. Взагалі. Просто приїхати передавати не можу. Ну, італійці не такі. Потрібно робочий договір для того, щоб орендувати квартиру. Без робочого договору тобі не зададуть квартиру. Ну, це я ідеаліста. Ідеаліста там всі з робочим договором. Абсолютно. Моя коштує 4 суми за 12 місяців і кожні півроку плачу типу, за рік. Я в Італії. Містер Гуйда, дякую. Ми шукали квартиру на ідеаліста, то що тут дуже довго, ну, тут все зайнято. Тут все зайнято. А люди, якщо 5 років, на 10 років, на 15 років, дуже складно чекатись, поки хтось їде. Все, саме в моєму місці, в моєму випадку, яку я так квартира за 400. Але ви можете не знайти таку квартиру, тому що я ще повинна заплатити за мебель. Це всюди нові меблі. Вони коштують окремо 5 тисяч. І мені за них потрібно заплатити. Типу, я їх викупляю собі вже. Але мені просто коробка 4. Buenos días. Buenos días. Saludos. Maverick, how are you here? Why today is Sunday? Because Monday. But do you want to work for you? But do you want to work for you? Well, very few always find the solutions. Why do they? Не знаю, я також хотіла в Америку дуже сильно, в Британію, але вони багато кодерів живуть і в Америці, і в Британії. Моя знайома з Британії, вона не витримує, вона переїжджає в Америку. Але не знаю, їй там сподобається чи ні, повсюди свої приколи. Там неприємно, але там вища зарплата. Ну, типу, якщо ти будеш колись працювати там на роботу, в Америці, то це буде відповідно. Не знаю, в Латвії. Напевно, не знаю. Crash it while training this morning. Why? Real on you crash it? In what? What was it more? Sunny. Thank you. Просто в Америці, ой, точніше, в Америці завжди сонце, в Америці завжди класно. А в Англії, да, там завжди постійно дощі, великі питання, постійно дощі, і це насправді не напрямає, постійно, навіть влітку, пасмурно дощі. Тіка, thank you.